Одна людина загинула, ще восьмеро постраждали внаслідок обстрілів Херсону. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, окупанти вбили 54-річну жінку. У центральній частині міста під ударом загарбників опинилися комунальники. Дві жінки 63 та 53 років постраждали. Також у лікарні і 54-річний чоловік. У Корабельному районі міста на подвір'ях власних осель постраждали двоє чоловіків – 80 та 65 років. Ще двоє потерпілих – 52-річний чоловік та 56-річна жінка – самостійно звернулися до лікарні із вибуховими травмами. Згодом до лікарів прийшов і 44-річний чоловік, який зазнав контузії. На Харківщині підірвалася вантажівка. Транспортний засіб наїхав на ворожу міну. За даними Харківської обласної прокуратури, інцидент трапився близько 10:30 між селами Гракове та Моспанове Чугуївського району. Унаслідок підриву транспортний засіб пошкоджений, водій не постраждав. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан прибув в Київ з неанонсованим візитом. В столицю України він приїхав, щоб зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Це його перший візит в Україну за 12 років. Під час перемовин прем'єр Угорщини, зокрема, запропонував Зеленському подумати про припинення вогню задля проведення мирних переговорів із Росією. Однак Орбан зазначив, що не наполягав на своїй ініціативі та сприйняв українські аргументи. За підсумками переговорів, Орбан та Зеленський домовилися працювати над угодою про двосторонні відносини, яка зніме двосторонні проблеми. Прем'єр Угорщини також пообіцяв відкрити та фінансувати роботу першої української школи в Угорщині. Україна отримала майже 6 тисяч сонячних панелей. Всі вони будуть передані лікарням. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Передача сонячних панелей відбулася в межах спільного проєкту Міністерства енергетики, Міністерства охорони здоров'я та Європейської комісії «Промінь надії». Енергетичне обладнання надійде до закладів охорони здоров'я в Житомирській, Волинській, Хмельницькій, Київській та Одеській областях. У Києві помер казахський журналіст Айдос Садыков, якого стріляли 18 червня. Про смерть чоловіка заявила його дружина Наталія. Вона повідомила, що Айдос помер в ніч на 2 липня о 3-й ночі та вчергове звинуватила у його смерті президента Казахстану Токаєва. В офісі генерального прокурора зі свого боку зазначили, що змінять підозру причетним особам із замаху на вбивство на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. На Айдоса Садыкова скоїли напад в день 18 червня. Невідомий вистрілив у казахського журналіста-опозиціонера, коли той перебував у машині. В авто в цей час сиділа і дружина чоловіка, але вона не постраждала. Згодом українські правоохоронці повідомили, що підозрювані у замаху перетнули кордон із Молдовою в день злочину та оголосили у міжнародний розшук. 22 червня одного із підозрюваних затримали в Казахстані. Він сам звернувся до казахських правоохоронців. Казахстан видавати підозрюваних Україні відмовився.